Ми продовжуємо вам розказувати про слідчі дії. Цей випуск ми назвали Відчиніть поліція. До вас прийшли з обшуком. Як себе поводити під час обшуку, що вилучають найчастіше? І як не допустити зловживань з боку співробітників поліції під час проведення обшуку? На ці питання та багато інших нам зараз дасть відповіді Тарас Безпалий, адвокат. Адвокатське об'єднання правовий альянс. Доброго дня. Доброго дня, Слава. Пане Тарас, отже, прийшли, показали ухвалу слідчого судді. Особа відкрила двері або вони їх зламали. Співробітники поліції знають свою справу. А що робити особі до того, як почнеться обшук? А, ну, фактично, у обшук починається з моменту, коли вилучили ухвалу. Зачитали її, роз'яснили права, представилися, хто прийшли. Моя порада наступна. Перш чергово перед тим, як вам вручили ухвалу, необхідно голосно під камеру або взагалі заявити слідчим про те, що в мене є там адвокат. Зараз я йому наберу і прошу його дочекатися. Да? Як правило, більш-менш слідчі чекають, тобто вже змінилася з цього приводу статистика. Чекають, поки приїде адвокат. Для того, щоб дещо виграти час, я раджу перевірити посвідчення всіх присутніх, відповідно, їх переписати, ну, для того, щоб подальше можна було якось цих людей ідентифікувати. Друге, це важливо, важливо уважно вичитати ухвалу слідчого судді на предмет того, яка це кримінальна справа, у зв'язку з чим вона відкрита, кому надано право провести обшук, перевірити так само адресу, за якою проводиться, бувають нерідко якісь помилки. Нехай навіть технічні, але це помилки, відповідно, може бути інша адреса, ніж ту на ну, і прізвище, може бути одна фамілиць в да, житті. Буває багато в чого. І саме головне це вичитати, за чим саме прийшов слідчі. Да? Тобто ми розуміємо, що тобто, слідчі, що хочуть, да, що будуть шукати. слідчий прийшов для чого, щоб що знайти. Да? Для того, щоб міні мінімізувати втрати. Я раджу зразу те, що зазначено ухвалі, якщо воно дійсно є в наявності, просто його видати. А, перше, це психологічний момент, це таки лояльність дослідчого, більш спокійно буде, буде проходити обшук. А друге, ми розуміємо, що слідчий має право обшукувати будь-яке приміщення, будь-який сейф, навіть закрити сейф, сейф приміщення. А, і якщо йому зразу це дати, він все одно це знайде, та? то для чого а, ускладнювати і собі життя і йому життя? Тобто, фактично, ми розуміємо, що обшук це. Ну, не кінець життя. Це тільки взагалі початок відносин з слідчим, з прокурором так і інше. Але вже на початковому етапі е побудувати більш-менш якісь робочі відносини. Це вже було б непогано. Друге, ми розуміємо, що результатом будь-якого обшуку є вилучення майна, яке цікавить слідчого. Е відповідна задача власника приміщення, задача адвоката, який представляє його інтереси, це мінімізувати втрати. Тобто, якщо слідчий прийшов за конкретно там, наприклад, ноутбуком бухгалтера, да, то краще видати ноутбук бухгалтера, да, ніж слідчий забере всі ноутбуки і всю комп'ютерну техніку. Да. А якщо слідчий прийшов за певним документом, краще їх видати, ніж приховувати. Все одно він їх знайде, забере, але може збрати паралельно ще, щось, ще з цим поряд. Тому моя порада все ж таки ну, спокійно себе вести. Третій момент. Ми всі розуміємо, що слідчі і оперативні співробітники вони так само люди. І вони прийшли просто виконати свою роботу. Більшість з них вони просто є в групі слідчих, вони не ведуть цю справу, їм фактично там, зранку, п'ять ранку дали конверт, сказали, ось ти йдеш за цією адресою, відповідно, там треба провести обшук. Не треба переходити на особистості. Нерідко я бачу, коли на обшуках починають. Ну, скандалити, там, вияснити стосунки і все інше, але воно не призводить. Дроб... Опір, це... Воно не призводить до позитивних результатів. Так. Так. А дуже важливо, дуже важливо, дуже уважно слідкувати за переміщенням осіб під час обшуку. А... Я ще одна да. от, я перепрошую, що вас перебила. Відеофіксація. питання. відеофіксації, мені здається, що тут ну, дуже головне а... на що знімати. І як знімати? По чи закону... можна знімати опера... обличчя оперативних співробітників під час роботи? Що про це говорить закон про оперативно розшукову діяльність, чи взагалі як це регламентується? Ну, фактично, у нас 236 стаття і 107 стаття Кримінального процесуального кодексу кажуть про те, що якщо відбувається обшук, то обшук обов'язково має фіксуватися на відео. Да? Обов'язково. має обов фіксуватися. Да, так. Да, обов а нерідко буває таке, що слідчі. Забуває вказати в протоколі обшуку серійний номер SD-карти карт на якийсь. Можна не вказати там модель відеокамери, да. а під час обшуку може перериватися відеозйомка. А, так, це порушення закону. Але питання в тактиці, коли про це порушення закону, треба казати. Якщо під час обшуку починаєте казати, ви неправильно знімаєте, або знімаєте якимось іншим чином, або безперервно, або вкажіть, там sd карту серійний номер, а, це призводить до того, що слідчі робить менше помилок. Відповідно, якщо ми входимо в тактики, то треба ці всі порушення зафіксувати на а, папері формату А4, а потім судді вже доказувати, що це фактично прирвалося відео, а, порушення прави таке і інше, і вже завдяки цьому а, доводити те, що обшук був незаконним або вилучення майна було незаконним. А, що стосується зйомки оперативних співробітників, а, ніхто не забороняє насправді здійснювати особисту відеозйомку. але... В той же самий час ані слідчому, ані прокурору, ані будь-якій взагалі людині не подобається, коли її обличчя тільки телефон телефони починає знімати. Да? Це певний стрес, це вводи з рівноваги і великий ризик того, що слідчий скаже: Окей. Можете знімати, але я у вас вилучаю телефон після обшуку, да, там, в кінці обшуку. Тобто на власний телефон бажано не знімати нічого. Я так? не раджу це все робити, тому що ну, фактично зафіксувати суттєві порушення, ви не зафіксуєте, а роздратувати слід, Да. можете. Ідеальний варіант, коли, а, якщо це офісне приміщення, є а, камери відеоспостереження всередині приміщення. Да, вони фактично можуть зафіксувати, що відбувається. А, важливо слідкувати за тим, хто як пересувається, те, що почав казати, тому що. Є два варіанти розвитку подій. У вас щось може зникнути. Як правило, це якась канцелярія дрібна, там може якісь мелочі, але не суттєво. Але набагато гірше, коли у вас щось може з'явитися. Ну, Наприклад, у вас біле нормальне підприємство, яке працює там за всім законом, платить сумасшедші податки і все інше. І тут раз на. Підприємство знаходить якісь там пару печаток, да, або пару флешів з якимись даними. І тоді вже треба буде доказувати, що це нам підкинули. Тому важливо дійсно уважно дивитися, хто як пересувається і хто що робить. Тобто ми вже підходимо до питання, як себе поводити от саме під час обшуку. Я ще би хотіла акцентувати увагу на понятих. Угу. У вас є дуже цікавий кейс, ви колись проводили тренінг про понятих. І там ви акцентували увагу на тому, що ні в коєму, ні, ні, ні в якому разі не можна а, залучати тих понятих, які привіз собою слідчі. Це важливо, правда? Це важливо. Фактично, моє особисте бачення, що інститут понятих був придуманий ще там в 40-х роках минулого сторіччя, століття при радянській владі. А да? для чого були потрібні ці поняті, і Хто ним були? Це був правдомом, це була якась там двірник, який Фактично слідкували за тим, що все відбувалося по закону, да? тому що неможливо було в інший спосіб зафіксувати, яким чином це відбувається. Наразі вже є відеофіксація, яка фактично е яку фактично потім можна переглянути. Тобто інститут пам'ятних сам собі себе вже віджив. Е при цьому, яким чином зараз у нас з'являється поняття. Ну, то уявіть собі. Приходять з обшуком на підприємство, там, на сьому ранку, да? Ну, де той слідчий візьме о сьомій ранку там, двоїх понятих, які фактично просто проходили повз вашого приміщення офісу, да? і які готові цілий день простоїти за простота? Ну, Це абсурд. Нерідко да? я бачу, коли там під Набу, під СБУ, там, під МВС п'ята ранку приїхали там, 20 понятих. Тут же слідчих собі кожен по два понятих вибрав і поїхав із ним. Да? Е, е, моя порада наступна. В законі жодним чином не обмежена кількість понятих. І якщо слідчий приходить зі своїми понятими, то е, варто сказати, що ми цим понятим не довіряємо, давайте ми візьмемо своїх. Да? Або, якщо слідчий каже, ні, будуть ці, е, е, тоді це вписати протокол, що слідчий заборонив змінити понятих, і сказати про те, що Окей, тоді ми хочемо ще своїх понятих. Я раджу. Якщо це підприємство, брати тих самих же охоронців, да? вони може бути понятими, чому ні. Це може бути паркування, це може бути а, хтось із сусіднього офісу. Да? Якщо це обшуквартири будинку, в приміщенні якщо сусіди. Це, сусіди, тобто да, треба мати нормальні стосунки з сусідами, щоб сусіди прийшли, і сусіди будуть фактично а, дійсно незалежними спостерігачами, а не тими. Хто допомагає слідчому там обшукувати і все інше? Я нерідко бачив на обшуках, коли а, самі понятті там починали там, щось шукати, там починали а, носити речі. якісь. Тут теж важливий момент, чи треба робити зауваження, чи це треба просто зафіксувати, і потім вже в суді відбувати. Моя позиція така, що якщо будь-які порушення відбуваються, якщо вони ну, не кричуть, скажімо так, да, то це треба фіксувати, але не треба давати давати підказку слідчому, як правильно проводити обшук. Ну, це в наших, скажімо, так, інтересах, в наших реаліях, канішта, і якщо навіть з сусідами не не в дуже добрих відносинах, все одно потрібно все таки залучати заради своєї, ну заради свого спокою. Просто а, якщо слідчі приїжджає зі своїми понятими. І щось буде відбуватися не по закону, то в жодному разі ці понятті не будуть незалежно спостерігачами. Да? Вони фактично вже вони розуміють. Зацікали, да, ні, вони ні. фактично розуміють, що якщо вони зараз будуть казати те, що дійсно відбувалося, то в майбутньому їх ніхто не візьме на обшук. Да? А ну, для більшості адвокатів не секрет, що один понятий на день сто... коштує 250 гривень. Тобто людина, яка там, пенсіонерка або там, не працює людина, да? для неї 250 гривень піти за день отримати ні за. Що, чому б ні? Тому вони більш лояльні до слідчого, нам це не потрібно. Як себе поводити під час обшуку? Ви сказали, що не можна дозволяти співробітникам поліції розходитися по кімнатах. Ну, на практиці я пам'ятаю, що коли я працювала, як на обшуку відбувається? ходять якісь люди, заглядають у всі кімнати, поняті курять на балконі. Одна ухвала дає право один раз проникнути до приміщення. Якщо фактично слідчий вийшов за периметр обшукуваного об'єкту, то ми маємо законне право закрити двері і його не впускати, викликати там 102 і казати, що людина на незаконно намагається проникнути до приміщення. А, щодо пересування, оптимальний варіант, коли все ж таки в приміщенні є камери, які можуть це фіксувати. Якщо ж камер немає, да, то необхідно робити зауваження казати про те, що якщо зараз ви розбридаєтесь, то ми відповідно це все будемо фіксувати. Да. А, оптимальний варіант наступний: зайшли з обшуком. Для того, щоб слідчий не нервував, будь ласка, усі співробітники вийшли, сидять на ресепшені, або в актовий залісь да, переговори в кімнаті, щоб ну, по сторонніх нікого не було. Всі кабінети, які знаходяться, замикаються на ключ, якщо є така можливість, да, для того, щоб ну, ніхто не ходив по кабінетам. І е е комунікація слідчим наступна, що ми пошагово обшукуємо кожне приміщення, обшукали, закрили, обшукали, закрили, да, для того, щоб у нас не виз'ялося моментів, коли щось з'явилося або щось пропало. А що робити, чого не робити? Не піддаватися провокаціям з боку слідчого, наприклад, там, дайте мені інформацію там, про цю там, якусь подію да, або про якусь там угоду комерційну, або розкажіть мені, хто за що у вас компанія відповідає. Да. Жодного закону немає, де це зобов'язує робити нас. Да. Друге питання. Необхідно обов'язково вести таймінг і дивитися, хто що робить. Дійсно, щоб ну, нічого поганого не відбулося. А третій момент. Якщо слідчий каже про те, що я вам забороняю користуватися мобільним телефоном, а в нас по закону написано, що слідчий має право заборонити вчиняти будь-які дії, які можуть перешкодити обшуку. Да? То, він вважає, що йому перешкоджає, він, він вважає, забороняє. Так, то тут важливо ступити в комунікацію: окей, я там нічого не знімаю, я там нічого нікому не, е, не телефоную, але я маю, маю, маю бути на зв'язку, тому що, там, ну, наприклад, дитина йде зі школи, вона мені позвонить скаже, що вона прийшла додому, для мене це важливо. Да? Або, наприклад, там, я хочу зателефонувати адвокату, це моє право. Да? Або просто сказати, окей, якщо ви його вилучаєте, то будь ласка, вписуйте протокол. Другий момент, е, у слідчого Дано право. Обшукати приміщення, да? будинок, офіс, неважливо. При цьому в приміщенні можуть знаходитися особисті речі. Ну, наприклад, якщо я зараз знаходжусь на роботі, то в мене є моя особиста сумка. Да? Як правило, слідчий каже, Окей, дістаньте все із сумки. Кажу, ні, я цього робити не буду. Якщо ви вважаєте, що в моїй сумці є якісь предмети речі, які вас цікавлять, зазначайте протоколь, що ви обшукуєте особисті, особисті речі безпалого Тараса. І там, якщо що знаєте, вилучите, не знаєте, значить напишете, що ви особисто обшукали і нічого не знайшли. Для чого це потрібно? Ну, по перше, фіксація порядку ходу обшуку. А по-друге, якщо ми дістали зі своєї сумки щось і поклали на стіл. І це щось цікаве слідчого, то в протоколі обшуку він зазначить, знайдено на чорному столі в переговорній кімнаті мобільний телефон. Да? І потім я довго буду доказувати слідчому суді, що це мій телефон, або ваш телефон, або телефон оператора. Тобто кожна річ має бути ідентифіковано, кому вона належить або звідки вона була вилучена. Обов'язково треба чітко зазначати, які саме речі вилучаються. Не родові ознаки, а індивідуальні. Тому що, якщо буде написано вилучена синя папка з документами, то в подальшому синя папка із документами нам повернеться. З якими документами ми не розуміємо. Да? Тобто, відповідно, що це, там, наприклад, бухгалтерія активих робіт. Зазначаємо акти робіт з то та по такої то з таким контрагентом, наприклад. Тобто да? робити опис. Обов'язково робити обладнання. Ми зараз да. ще е, повернемося до питання вилучення. А перед тим ще одне таке запитання: які спецзасоби сьогодні е, правдиві співробітники під час обстеження приміщення використовують? Раніше це був лом і сокира. Що змінилося? Ну, ще, ще з'явились болгарки, якщо ага. да. з'явились е, гідравлічні такі тіски, які віджимають двері. Тобто, фактично, якщо встановлений гарний замок, там гарні двері люди не хочуть відчиняти, то навіть я тобто, бачив особисто, ламали, колес, ламають просто не і не, напевно не, будуть ламати Не так? те, що ламають, а навіть просто виривають дверну коробку прямо зі стіни. Тобто, навіть такі відпадки бувають. А чому ж я кажу, що відповідно, що є можливість не чинити то прикращу, не чинити. Ну тобто mm -hmm. Тобто питання. видати ті речі, які вони які Та, написані в ухвалі. Я... Прибічку того, що краще все ж таки спокійно провести обшук, мінімізувати втрати і дати можливість адвокату, потім це все розбити і повернути вилученими, но якщо є така можливість щодо вилучення предметів і речей, що вилучають найчастіше. В залежності від кримінальної справи, в залежності знову ж таки, від того, за чим прийшли. Да? Якщо ми кажемо про бізнес, ми розуміємо, що це документи, комп'ютери. В 99% випадках вилучають особисті мобільні телефони керівника бухгалтера, керівників підрозділів відділів, тому що там може бути певна інформація, яка цікава слідчова. Да? Тобто носії цифрової інформації це в першу чергу та, вилучають. Та, та, вилучають. А, ну, по закону написано так, що немає права вилучати, якщо є можливість копіювати. Да? Інформацію з якийсь спеціалістів, але слідчі в більшості випадків каже про те, що а ми не знаємо, чи підключений до інтернету, чи зберігається інформація в хмарному сховищі, а ми її просто дістати, скопіювати не можемо, тому ми вилучаємо, а потім назначимо експертизу, проведемо огляд і все інше. Тобто, зазвичай вилучають. Так? Зазвичай так. Зазвичай так. А, моя позиція щодо присутності, неприсутності людей на обшуку. Я всім своїм клієнтам раджу, що якщо є можливість на початку обшуку або до того, як він почався, щоб керівник підприємства, керівники відділів, керівники підрозділів змогли вийти, нехай краще виходять. Чим менше людей буде на обшуку, тим простіше буде потім працювати адвокат. Що стосується керівників, ну, позиція дуже проста. Кожен обшук він чимось завершується. У мене були випадки, коли проходить обшук, після обшуку людину затримують, да, і потім починається обрання міри забіжно заходу і все інше. А якщо людина не знаходиться під час обшуку на місці обшуку, да, то принаймні в неї є певний час для того, щоб зрозуміти, що відбувається, за чиїм замовленням або по якій справі, якось координувати дії, дати якісь вказівки підлеглим. Да. Тобто це більш дієво, ніж просто сидіти на обшуку і дивитися, як там лазять по тумбочкам, по шкафам. Документам по всьому іншому, тепер стосовно а, правильного а, м, упакування і а, пред, предметів, які вилучені, там же ж є процедура, як вони упаковуються, як вони описуються. Розкажіть про це детальніше, щоб um, just... наші глядачі розуміли. Слідчі, коли вилучає майно, він про це зазначає в протоколі. Тобто є чіткий опис майна, який вилучається, або слідчі має їх гарно описати, або відповідно ми можемо брати формат 4 листочки і робити своє зауваження, чітко вказувати перелік речей, які вилучаються. Ну, принаймні це буде гарно, як мінімум, для того, щоб під час судового засідання, де буде розглядатися. Клопотання про накладення арешту майна або скасування арешту майна, щоб адвокат міг пояснити, що важче, власне, ось, ось наприклад, справа покращення автомобіля, да? а вони для чогось вилучили там, кредитні картки, наприклад, да? або документи на будинок, які взагалі не мають відношення до цієї справи. Да? Яким чином запаковуються? Упаковка має бути така, щоб мінімізувати або унеможливити, правильно сказати, доступ сторонніх осіб до цієї речі. Якщо, ми як, візьмемо ноутбук, да? Запаковується поліетиленовий пакет або коробку, замадується скотчем, прикріпляється бірочка з підписом слідчого, понятих і інших учасників слідчої дії. Таким чином, бірка має бути загріплена: що якщо хтось буде розпаковуватися, бірка буде порвана. З да? практики я можу вам сказати ситуацію, коли у клієнта в свій час провели обшук, вилучили системний блок чорного кольору. Написали все. Да? Через клієнт до мене звернувся десь через роки-два, після цього як обшук у нього пройшов, тобто його це не турбува. цим питанням, звернувся до слідчого судді, отримали ухвалу, де зобов'язала слідчого повернути вилучне майно. За наслідками цього нам повернули незапакований системний блок чорного кольору, який був пустий. Коли мені клієнт сказав, що вартість начинки, яка була всередині, близько 10 тисяч євро, була. То він ж цього не писав протоколь обшу, коли вилучали, а да, і належним чином не запакували цю річ. І ми фактично дійсно отримали просто системний блок, тобто просто коробок, який коштує там, 100 доларів, на мабуть, да, і, і все. І доказати, що вилучали саме те майно, яке у нього ну, було в цьому системному блоці, вже неможливо, тому що самого початку нормально не зафіксували. А, моя порада, що підписуватись на протоколі обшуку обов'язково. Обов'язково залишати собі копію. Це по закону слідчі має залишити а, копію протоколу обшуку. А, так само, якщо пишуться певні зауваження, то ці зауваження так само собі скопіювати, сфотографувати, тобто, щоб вони були у адвоката в майбутньому. І обов'язково те, що мене сказали на початку обшуку, слідчі приносить дві ухвали. Одну з яких копій залишає нам да І, відповідно так само цю ухвалу треба брати, щоб можливості щоб була подальша можливість нею працювати. Що ще по протоколу по головному процесуальному документу обшуку? Що ще а, важливо на що особливу увагу звернути? По перше, дата, час, місце складання. По-друге, мають бути зазначені абсолютно всі, хто присутній під час проведення обшуку. Якщо слідчий когось не зазначив, або щось не дописав в плані учасників, або хтось забув підписатися на протоколі обшуку, не треба йому про це казати, треба це використовувати в подальшому суда. Якщо ми кажемо про те, що ще має бути зазначено, має бути зазначено, на якій носі відбувався відеозапис, Обов'язково перелік всього майна, яке було виявлено та вилучено. Пане Тарас. Чи ефективно сьогодні подавати, от саме сьогодні, в наших реаліях, подавати скарги на на оперативних співробітників, на слідчого? То років 10 тому я знаю, що це абсолютно була марна справа. Як зараз з цим? Ефективно, у нас судостим в цілому працює, але є нюанси. Я не буду називати справи, я не маю цього права. Але під час обшуку мого клієнта вилучили мисливський карабін. Мисливський карабін, на якого є дозвіл, офіційно куплений в магазині, все інше. Фактично, ми отримали ухвалу, де зазначено, що вилучення було незаконним. Де зобов'язала слідчого це майно повернути. А, наразі вже пройшов майже рік, бо вже відкрили кримінальне провадження за невиконання рішення суду. Вже навіть цього слідчого тягало на допити в ДБР його допитували, але цей карабін нам так досі і не повернув. Да? Тобто у нас на сьогоднішній день відсутній механізм притягнення слідчого по прокурору до відповідальності. Ну, реальної відповідальності, скажімо так. А, але. Але е якщо ми порівнюємо з періодом 10 років назад, то принаймні вже слідчі судді Починають реально слухати сторону захисту, реально оцінювати документи, які були вилучені, чи потрібні вони для справи, чи не потрібні, і вже з'явилася певна звагальність процесу. Ну тут треба віддати подяку новому кримінальному процесуальному кодексу. Якщо ми беремо кримінальний процесуальний кодекс 60-го року, то там взагалі нічого не можна було скаржитися. Тобто слідчий прийшов, вилучив постанову і все. Да? А з го року у нас наразі є ця можливість. Ми можемо оскаржувати, якщо там в 12 му році ще. Створилась певна судова практика, то наразі ця практика існує і вже слідчі судді більш-менш адекватно розглядають ці справи. Пане Тарас, ви працюєте практикуєте у кримінальній юстиції скільки років? З Січня 2009 року. Січня 2009, тобто я ще застав 60-го року кодекс, 12-го року кодекс і. Ну, Скажімо так, вже багато бачив і обшуків, і Скільки кримінальних. Скільки обшуків ви пережили разом з своїми клієнтами? Після ста я вже перестав рахувати, тому що ну, воно якось вже стає однотипним, вже нічого цікавого для мене там немає. А, різні кейси були. Були обшуки, які там відбувалися суто формально там, за півгодини. Да? А найбільше мій обшук був 6,5 діб підряд. Тобто, це такий, ну, важкий був марафон, але принаймні. Своєї мети, яку ми ставили перед собою, яку перед нами став клієнт, ми досягли тоді. Чи були в вашій практиці такі випадки, коли клієнт звернувся вже надто пізно, вже обшук пройшов, вже вилучили все, що могли і не могли. Чи вдавалося вам допомогти в такій ситуації? Були такі ситуації. От те, що казав сам останній приклад, там, що клієнт звернувся фактично через два роки після проведення обшуку. Змогли розшукати цю справу, змогли знайти майно і навіть через суди його повернути. Ну, були такі ситуації. Можливо, процес повернути в законні рамки, чи, чи дуже важко. Кажімо так, тут залежить все знову ж таки від справи. Да? Якщо ми кажемо, що дійсно там справа в повбивство забирає документи на майно, да? то очевидно, що цей доказ не має жодного значення для справи. Да? Якщо ж ми кажемо, що це не є знаряддям, не є, не є доказом, немає на цей будь-яких слідів. Да? Якщо ж ми кажемо, що це якийсь економічний злочин, да? там, ухилення сплати податків, легалізація майна, отримання злочинним шляхом, фіктивне підприємство, ну, будь-що, в принципі, да? то відповідно да, слідчого будуть цікавити певні документи або певні речі, на яких може бути сліди злочину. Ну, по лозіці, Ми розуміємо, що якщо це ухилення сплати податків, то цікавить буде комп'ютер бухгалтера. Да? При цьому комп'ютер сісадміна, або комп'ютер якогось техніка, або там, когось там юриста, він може і не цікавити да, слідчого, тому відповідно ми маємо це повернути. Дякую вам за ваші фахові відповіді, Дякую, за слава. поради нашим глядачам, а нашим глядачам я нагадую, що на наші запитання сьогодні відповідав. Адвокат Тарас Беспалий, керуючий кримінальною практикою юридичної фірми Правовий Альянс. Дякую вам, Дякую. шановні глядачі. У наступному випуску нашої програми ми будемо говорити про подальшу долю речей і предметів, які вилучають. Дивіться наші програми на каналі АЮАТІВ, знайте більше про право і закон. З вами була я, Світлана Процешак. Бувайте!